Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и беседуем с наиболее интересными людьми, с теми, кому, как я выражаюсь, всегда есть что сказать. Сегодня мой гость Павло Жебрівський, людина, яка пройшла багато і в політиці, і у війні. І мені дуже цікаво, що він, яку думку він має на багато різних політичних чи, може, філософських питань. Салям алейкум. Валейкум ассалям. Вітаю вас. Чуть-чуть не по-крымско-татарски, но похоже. Я читал вашу биографию. Вы вообще занимались всем. Вот вообще всем. Вплоть до руководства медициной. Частково був заступником голови Комітету з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства у 2002-2004 році. Такий був епізод в моєму житті. То есть вас можно назвать, что вы были какое-то период организатором медицины, как так называют, да? Ні, власне, тоді ми працювали над страховою медициною. І тоді вперше в Україні був запропонований закон про страхову медицину. І я був одним із співавторів цього закону. Ми проголосували перше читання, друге читання, а потім дві колежанки із фракції регіонів не поділили, хто буде управляти фондом по страховому медицині, і відправили на третє читання, і на цьому похоронили. І, на жаль, ми сьогодні не маємо страхової медицини, і взагалі медицину як таку звели на нівець. Почему я вспомнил про этот эпизод в вашей биографии? Потому что, значит, вы представляете, тем более страховой медициной занимались, представляете, как это работает, медицинская система, или не работает. Сейчас, конечно, мы можем обсуждать политику, что угодно, это все важно. Но мне кажется, такой темой, которая над всеми нами висит и давлеет над всем, является пандемия коронавируса и страшные цифры в нашей стране. Почему так? И что с этим делать дальше? Что будет вообще? По-перше, сьогодні, на жаль, я не буду говорити про прізвище у владі, а я буду говорити як про інституцію, владу як інституцію. І от недавно заявляє ця молода людина, головний санітарний лікар Ляшко, про те, що першої хвилі пандемії коронавірусу в Україні не було. Вони зробили попереджувальний удар. Тобто оголосили локдаун, коли були дуже мало людей захворіли. Да? Тобто вони фактично що зробили? Вони зупинили частково економіку України. Вони фактично людей посадили вдома, налякали людей. Але люди побачили, що такого розповсюдження пандемії немає. І по великому рахунку в чергове, тобто в мізках людей відбулося що? Переосмислення. Влада надула. І по великому рахунку чхать будемо на те, що говорить влада. І коли говорить обратний ефект. Абсолютно. Да? І вони отримали зворотні якраз на справжню хвилю пандемії осінню коронавірусу. Мало того, тобто невиконання. Тоді, коли оце все розпочиналося, я говорив, народ, вивчайте не шведську модель. Це коли визначені алгоритми життя і життєдіяльності країни і життя людей. Що потрібно зробити? Як в школу ходити, як на роботу ходити, як рухатися в транспорті. Повністю пропишіть алгоритми. І тоді, по великому рахунку, ви побачите, що люди будуть слухатися, тому що буде довіра до того, що ви говорите. Розумні обмеження. Так, розумні обмеження. Цього не було зроблено. Було зроблено те, що зробили в Італії, де насправді була перша хвиля пандемії, в Іспанії, в інших країнах. І вони по найгіршому сценарію запустили в Україні обмеження. Після цього всього пішла насправді хвиля пандемії, і вже на рівні підсвідомості 25-го кадру люди думають, та вони все рівно надули той раз і надувають цей раз. По-перше, невиконання обмежувальних заходів людьми. Ми ж бачимо, носа відкрив, там народа причепив, в транспорті, або взагалі підборіддя. Тобто для старшини, да? Тобто зробив, як чистить чоботи. Друге питання. Чого не зробила влада? Запустили, абсолютно вірно, зробили ковідний фонд. Там 65 мільярдів гривень. Що робить нормальний господар? Чітко зрозуміло, прораховано, щоб ми не уникнути справжньої хвилі пандемії на осінь.
Визначаються сили, засоби. Чітко спрогнозували вчені, скільки буде захворілих, скільки буде потрібно. І потрібно було гроші спрямувати на приведення інфекційних відділень клініки до порядку. Забезпечення ШВЛами, забезпечення повністю медикаментозним. В кінці кінці проведення ремонту і підготовки закупівлі костюмів і всього А іншого. это разве совсем не было сделано? А це фактично було частково. Шевели постільки. От, наприклад, мер Дніпра заявляє, що із ковідного фонду вони отримали 1 ШВЛ на місто Дніпро. Все інше закупували за місцевий бюджет. На сьогодні там, де місцева влада привела до порядку інфекційні клініки, там все нормально. Де не привела, там ненормально. Але як менеджер, головний санітарний лікар, міністр охорони здоров'я повинен був передбачити мінімум в 2 рази зробити заділ на кількість хворих, які поступають. Це не було зроблено. І так, що ми маємо сьогодні? Абсолютно провальну політику в частині боротьби з ковідом. Перше, втратили довіру в людей. Те, що говорять, не відповідає дійсності. Друге питання – не привели, не збільшили, не навели порядок, не закупили обладнання стільки, скільки потрібно, з запасом мінімум 2 рази. І сьогодні ми маємо те, що маємо. Крім того, останнє. Оскільки є вибори, то Вот як хотел спросить, как то- это на это выборы повлияют? Да. дуже серйозно. По-перше, що робить місцева влада? Зрозуміло, що діючі мери в основному йдуть знову на вибори у мери. І коли їм оголошують червону чи помаранчеву зону, вони для того, щоб не викликати збурення в людей, не виконують Мгм. ті настанови, які дає центральна влада. Через выборы, саме через выборы. Саме через вибори. Наступне. Центральна влада також неначе говорить, але дієвих заходів до порушників не застосовує. Чому? Бо також Надратувати суспільство, да. їхні кандидати йдуть на вибори. І якраз грають такі піжмурки. Знаєте, в мене є внучка, вона каже, ку-ку, я сховалася. Да? Тобто, це приблизно робить місцева влада і центральна влада з цього приводу. І ми маємо таке вже більше 7 тисяч захворюваність по коронавірусу. Ми з вами так розмовляємо, тому що вчора я провів тест, і в мене негативний результат, і я можу з вами так розмовляти. Дякую вам, що хвилюєтеся про людей. Так, але оце все не зроблено, і сьогодні маємо безпорадність, я б назвав. Мало того, от вони говорять, що вони розгорнуть в палаці спорту, на стадіонах. А вони взагалі уявляють, що якщо не будуть ізольовані бокси, і люди будуть комунікувати між собою, то це Тільки ще гірше може бути. це погіршить ситуацію. І наступне, ви ж пам'ятаєте, скільки лікарі і медсестри боролися за те, щоб їм збільшили заробітні плати. І довго не збільшували. І от сьогодні в мого комбата дружина працює, якраз робить тести на ковід в одній з лікарень Києва. А їй збільшили зарплату на 30%. Те, що говорять на 300%, насправді я маю такий приклад. Можливо, якісь лікарі скажуть, що їм збільшили, але я таких не знаю. А тих, кому дотичний до подолання COVID-19 і працюють в цьому алгоритмі, я точно знаю, що людей, яким збільшили тільки на 30%. Скажите, а вы представляете себе, как будут выборы? Во-первых, вы участвуете в выборах как сам? Ні, як виборець, ймовірно, Як думаю, виборець. а як людина, яка балотується, ні, взагалі. Вважаю, це 3-ю частиною мармезонського, в лапках, криворіжського балету. Такої відсутності смислів, відсутності духу на цих виборах я давно не пам'ятаю. А вы знаете, вот это я рекламу смотрю по Киеву, она везде на самом деле одинаковая, да? Она рассчитана на каких-то, детей лет 5. Не больше 3 слов, не больше 2 слов. Абсолютно пустые посылы. Причем, я чесно скажу, вот з боку будь-яких партій. Просто Так. таке враження, що всі вважають, що це, і виборець, він як дитинка. Да. І треба з ним розмовляти просто так. В Полтаві, саме смішне, в Полтаві їду, а написано, наша команда здолає Амброзію. Що?
амброзію. Амброзія – це така рослина, яка, в принципі, для алергії викликає алергію. І сьогодні гасло. Один в Житомирі додумався: я бидло мочив, мочу і мочити буду. Ну і так далі. Тобто я по Україні дуже багато їжджу, і, власне, в цій частині безсмисленість і бездуховність. Дуже тупе. Тупе. Да. Як почалося в 19-му році президентські вибори, нижче плінтуса, потім без смислів, без духу вибори до Верховної Ради, і маємо це представництво. А сьогодні оця третя частина мармезонського, криворіжського балету маємо на місцеве. Мені дуже хочеться сподіватися, що ми впали на дно і з дна не постукають. Що сьогодні уже оце... Колись Пугачової питали: Алла Борисівна, а чого ви під фанеру співаєте? Вона каже: people хаває. Ну, people... От, і, власне, коли people перестане хавати оцю безсмисленість, безідейність, то по великому рахунку буде і пропозиція їм зовсім інша. Ж подивіться, місцеві вибори. Київ. Європейська столиця. 3-мільйонне місто. Та вже більше. Да. Тобто, що мав би кандидат в мери міста визначити? Місію і візію міста. Це перше, що робимо. Місто Київ – це що? Місто Київ – це куди? Місто Київ – це навіщо? І вже виходячи з того, давати посили, алгоритми розвитку цього міста. А сьогодні один там збільшує пенсії, зменшує тарифи. Тобто до цього відношення взагалі немає. Цікаво, яким чином. Да, тобто як мер може це вплинути? Але на сьогоднішній день знову вибирають свій-чужий, не заморачуючись, не заглиблюючись в смислі. Ну, people хаває, як ви сказали. People хаває. І от дуже важливо, щоб цей мармезонський балет на кінець на цих виборах закінчився, бо нам вже потрібно готуватись до президентських виборів. Наступні вибори президентські. Та це зарано ще. Ну, є такий постулат. Вибори закінчились, потрібно готуватися до наступних. Ну, да. Це раз. Як політик. А по-друге, я не думаю, що при таких комунікаціях, при таких президентствуванні він досидить до кінця. Досидить. Досидить? Сказали. Не досидить. Я не думаю. Подивіться, економіка у нас сьогодні, ми дивимося, от ми говорили з вами про філософію і так далі. От подивилися вчора, по-моєму, чи коли послання президента до Верховної Ради. Давайте ваш аналіз. Цікаво. Знаєте, я побачив хорошу агітку артиста. Ну, хороша ж. Агітка. Ну, політики всі більш-менш артисти. Ні? Хто такий президент? Президент – це лідер нації. Президент – це людина, яка визначає поступ країни, ну, якщо звернення до Верховної Ради, як мінімум на рік. Куди йдемо? Вона визначає ключові виклики, які є для держави, дає відповіді і каже, куди ми йдемо, до чого прагнемо. Ну, до Європи, до НАТО. Ну, не було, звучало це все. Щось говорили про озброєння в армії. Ви знаєте, і один там старший чоловік дзвонить нашому, я є президентом бойового братерства України, це військово-цивільна служба. Я знаю, хотів попитати вас. Да, зараз залюбки відповім на це питання. І, значить, дзвонить батько і каже, синок, так у вас в армії все добре, у вас озброєння неймовірне. Тобто я послухав таку запальну річ, промову артиста розмовного жанру. І я зрозумів, що у вас в армії, як довбанете, точно на Кремлі приб'єте щита. А як насправді стан справ в армії? Дуже важко. Чому? І чим відрізняється там, ну, рік тому, наприклад? Знаєте, в принципі, немає мотивації в армії. А ви про це? В першу чергу, будь-яка армія – це дух. От коли 14-15 рік, сьогодні вони розпались, був правий сектор, були хлопці з деяких добровольчих батальйонів, їх не було багато. Але вони в багатьох підрозділах давали дух. І по великому рахунку це спрямовувало на звершення людей. От там, тих, яких навіть просто там мобілізували, але коли були духовиті хлопці,
На батальйон 5-10 духовитих хлопців, і вона заряджала. Павло, ну зараз теж такі люди залишаються на службі. Я ж знаю, ось 30-та бригада. Я особисто знаю, 30-та бригада, там 503-й бат морської піхоти. Ну що там дух зник. Перепрошую, на сьогоднішній день я не кажу, що не пропав. Бо якби дух пропав, то ми б драпали до польського кордону. Да? Тобто, якби дух в армії повністю пропав, але демотивація. Демотивація для служби в армії. По-перше, от сьогодні за минулі сутки поранений наш військовий, да? Тобто під Авдіївкою. Відповіді не можемо давати. Саме страшна – це окопна війна. Пам'ятаєте Еріха Марія Ремарко, да? Тобто, і коли він описував війну, він описував, що коли окопна війна, коли багнюка, коли грязюка, коли там чи стріляють, чи не стріляють, і ти сидиш, і це все починає бродити, гнити там і так далі, так далі. От сьогодні мені ситуація напередку нагадує от Еріха Марія Ремарка «Три товариші», пам'ятаєте, да? Тобто оця вся, от те, як там відбувалося тоді під час Першої світової війни, от сьогодні мені нагадує. Скажіть, ви чули про те, що сьогодні разом з президентом, я не відслідковував, чесно кажучи, але десь біля 100 народних депутатів з фракції «Слуга народу» поїхали на передову спілкуватися з бійцями. Я думаю, що це туризм, організований туризм, і це ще одна агітація перед виборами. Чому? Народний депутат, який вболіває за українську армію, який хоче, в принципі, робити, не потрібно сьогодні на чолі з президентом, він і так їздить, він і так відчуває, в нього як у вас. От сьогодні є там 36-ї бригади, там Сухаревської, да, там, да, тобто є 30-ї бригади. Да, я знаю, ви знаєте, чи чув про кого. І ви з ними на телефоні, ви з ними спілкуєтесь, хоча б раз в місяць. І через це народний депутат, який насправді боліває за армію, хоче почути, то він не чекає, поки за 4 дні перед виборами на чолі з президентом поїдуть і зроблять гарну картинку, гарний запишуть відосик. Це відосик не більше. Тому що коли ти приходиш сам, і коли ти переночуєш в окопі з хлопцями, коли ти насправді не показушно там каші з'їсиш, а нормально каші, і 100 грам вип'єш з хлопцями ввечері, да, там, і так далі, і байки потравиш цілу ніч, тоді ти почуєш дуже багато. А коли ти як культпохід в кіно, це колись при Радянському Союзі піонерів водили в культпохід в кіно. От мені нагадує оце, чому я Зеленського і його команду називаю нью-совками. Це новітні совки. Вони молоді, але по духу вони совки. І от подивишся, і вони так повторюють те, що було тоді. І оцей культпохід, тільки тоді в кіно піонери, а сьогодні на фронт, це одне і те саме. Нічого вони не почують, нічого вони не зрозуміють. Вони побачать картинку. Може бути, слухайте, ви такий песиміст якийсь. Ні, я не песиміст. А може, почуєте, може хтось, насправді, хтось був, може там вже, не всі ж там зовсім там не звертали увагу. Ні, хтось був, обов'язково, там навіть є хлопці, які воювали. Я ж кажу, ось, а може серед там, хоча б половина людей, які там поїдуть на фронт, в них щось там у свідомості перевернеться, ні? Коли картинка... картинка – це зрозуміло, це ліцемірство. Сьогодні ти хочеш почути, що, скажіть, будь ласка, військовий, який розуміє, що в випадку чого командир дасть по шиї, коли щось не те скажеш, і при президентові... А ви думаєте, там так? Ви думаєте, військові нічого правди не скажуть? Дехто скаже, той, хто має з духом, той скаже. Бо тому ж і Зеленському також багато хлопців напередку прямо в лоб говорили. Але знову, це буде або надрив, коли накипіло і виплеснула людина з духом, або промовчать. А коли ти насправді до суті хочеш докупатися, то сам з'їсть, переночуй з хлопцями. Тобто системно треба це робити. Це потрібна системна робота. І, власне, я не песиміст, ми з вами говорили, я сьогодні є президентом військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». 301 воїн прийняв
приніс клятву служіння Україні і бойовому братерству. Сьогодні десь більше 1000 резервістів є в бойовому братерстві. Це як ті, хто воював, так і волонтери, так люди, які працювали журналістами, в бізнесі і платили А податки. ви тренуєтеся? Цього всього. Що? Тренуєтеся? Ну, частково. Ми готуємо, ми зараз формуємо польову базу бойового братерства. Зараз оформлюємо 20 гектарів, але це не тільки військовий вишкіл, це і академія бойового братерства буде, де будемо навчати хлопців і дівчат до відповідальності. Тобто вони мають прийти до влади, але будь-яка влада – це відповідальність, це розуміння. Для того, щоб ти на якусь посаду, треба 3 речі. З чим іти, тобто розуміти, що ти хочеш зробити. З ким іти, команда, яка буде це реалізовувати, і за що йти. Фінансовий ресурс, який дозволить тобі це все здійснити. І, власне, для того, щоб було з чим, це буде Академія бойового братерства, яка буде готувати. З ким? Це формування бойового братерства. І я думаю, що за півроку у нас буде десь 50 тисяч воїнів бойового братерства. Ну, взагалі, по ті штатні розпису, який ми плануємо, тобто десь 130 тисяч воїнів бойового братерства має бути. бути. Створити щось на кшталт територіальної оборони, чи на кшталт там, як у Литві, ось цей союз стрільців? Яка мета кінцева? Частково мета на цьому етапі не дати здати Україну. На цьому Це загальні слова, а конкретно? Дивіться, ми працюємо по проєктам. От сьогодні реалізовується бойовим братерством 5 проєктів. Перший проєкт – це «Батьківське серце», це кожній дитині загиблого нашого воїна в російсько-українській війні ми вручаємо оберіг. Кусочок срібла в вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, і на звороті прізвище і ім'я загиблого воїна. І кожна дитинка-сирота отримує. Ми вже видали, на жаль, більше 4,5 тисяч, по нашим підрахункам, таких більше 6,5 тисяч. Це перший етап «Батьківського серця», це шана нашим братам, які не повернулись з війни. Другий етап цього проєкту – це закріплення воїна за дитиною-сиротою до 16 років. Тобто опікун. Ми називаємо його хрещений побратим. І третій етап – це книга пам'ять. Другий проєкт, який ми впроваджуємо, і в нас веде цей проєкт колишній начальник розвідки Північного оперативного командування полковник Бачурин. На сьогоднішній день другий проєкт – утвердження національної ідентичності, тобто формування політичної нації. Слава Богу. Це цікаво. Слава Богу. До речі, цей проєкт веде доктор наук, професор, розвідник Курдюк Володимир Федорович. Тобто це людина така, учасник російсько-української війни, бойовий офіцер, який, в принципі, років 30 попрацював в розвідці. Також веде цей проєкт. Хочу сказати, що ми розпочали цей проєкт 8 місяців назад. 6 жовтня Кабмін затвердив національну концепцію національно-патріотичного виховання. Ви критикуєте владу завжди. Дуже приємно, що через 8 місяців тільки єдине. Якщо ми пишемо в концепції утвердження національної ідентичності, то вони пишуть утвердження громадянської ідентичності. Це більш-менш одне і те ж, бо політична нація, громадяни, свідомі громадяни, вони ж громадяни. Але просто бояться нація слово. Думаєте, да? Така ситуація. Третій проєкт у нас називається «Адаптація і медико-психологічна реабілітація воїнів російсько-української війни». Веде сьогодні академік Академії медичних наук професор Це надважливо. Трінус. Це вкрай важливо. Це те, чим повинен займатися Міністерство з питань ветеранів. Четвертий проєкт «Український куркуль». На Донеччині я запровадив український Донецький куркуль проєкт. Він ефективний. 186 куркулів за Україну готові на Донеччині порвати все і всіх, і вся. Це місцеві підприємці? Так, це малий бізнес. Це сприяння малому бізнесу. Це українець має бути заможним.
Це там, де ви були губернатором? Да, на Донеччині отакий український Донецький Куркуль, а зараз ми робимо всеукраїнський проект «Український Куркуль». Сьогодні веде із 54-му розвідбаті служив хлопець, веде цей проект разом із дрібним підприємцем, малим підприємцем Іваном, таким хороший хлопець. І п'ятий проект називається «Справедливість і взаємодопомога». Це на сьогоднішній день один із діючих офіцерів, юрист веде цей проект, майор поки що. А це коли до воїна чи до тих, хто на нас звертається, нечемно себе ведуть правоохоронні органи, чиновники, наші юристи перевіряють. Правовий захист ветеранів. І кажуть: Вася, веди себе чемно. Так дивляться на нього. Як правило, Вася веде себе чемно. Через це отака от річ, симбіоз ідеологічний, це політична нація, а захист ветеранів, і щоб ветерани російсько-української війни були не тягарем, а авангардом в суспільстві. Я вас зрозумів. Тобто і економічний, тобто тут цілий симбіоз, комплекс. Я попитаю вас про Донбас трохи пізніше, бо у нас дзвінок є. Доброго вечора. Кажіть, хто ви, звідки, і ставте запитання моєму гостю. Так, я хотів би звернутися до парламенту. Мене чутно, ні? Чутно. Алло? Да, чути вас. Да, дивіться, по-людськи я вам би порадив би десь, можливо, вже на ставку рибку тягати. Якщо звернутися до глядачів і більш ширше питання задати, то хотів би процитувати Шевченка, якщо дозволите. Давайте. Алло? Да-да. Я в ефірі? Да. Жиди погані правлять нами, а ми ще гірші, ніж жиди. Ми продали дідівську справу. Вимикайте. Ну, зрозуміло, це людина, ну, на мій погляд, не дуже адекватна. Да. Ну, я не думаю, що потрібно, в принципі, це в публічному ефірі говорити такі речі. Не зовсім правильно. Тобто людина якби намагалася там декількома словами образити багато людей, починаючи з вас. Ну, окей, це неприпустимо, на мій погляд. І це не конструктивно, це просто дурня якась. Да? Вибачте. Давайте про щось корисне. Ось Донбас. Ви були скільки років ви були? 3 роки, рівно 3 роки. Це багато. І з 11 червня 15 по 11 червня. І це був складний час. Так. Це навіть не зараз. Ні. Я знаю, що під час вашої, так би сказати, влади місцевої, ви там багато що зробили проукраїнською. Так, ми робили українізацію. Ну, і це правда. Про волонтери щось розповідали мені тощо. Як зараз там? Ви опікуєтеся тими місцями, де ви керували колись? Ну, я комунікую. Я буваю не так часто, в принципі, як би хотілося, але, власне, десь раз в півроку я їжджу на Донеччину, на схід України. От буквально 2 тижні назад я приїхав знову, був і на Луганщині, і був на Донеччині. Сьогодні, в принципі, знаєте, коли через 3 місяці моєї роботи на Донеччині вся обласна державна адміністрація почала розмовляти українською мовою, то сьогодні рідко почуєш українську мову в ОДА. Притом це було без примусу, це було 2 курсів української безкоштовної мови для працівників ОДА. І по великому рахунку вони спокійно перейшли, без проблем починають. А що зараз, не спілкуються українською? Майже не спілкуються. Слухайте, як? Всі наради мають проходити українською? Наради деякі проходять українською, але по великому рахунку в коридорах і так далі вже майже не почують. У нас, я ось нещодавно, навіть вчора читав статтю на «Українській правді», що досі так у школах під час навчання діти спілкуються, всі, українською мовою. Це нормально, це немає проблем. Але ж на перервах переважно російська мова. Це в Києві в тому числі. Це ж, звісно, це не про Галичину йдеться. Так, це про Київ. Я пам'ятаю, мене донька, вона вже старша, але я казав доню, коли вона була маленька, я казав доню, українці розмовляють українською, а москалі розмовляють російською. Вона приходить
в першому класі і каже: тату, там одні москалі. Ну, це було давно, це було десь років 15. Це де було тут? Да, в Києві було. І, власне, в цій частині є така проблема, і вона не сьогодні. Хочу сказати, що дуже добрий закон про освіту, який з 1 вересня розпочав, власне, викладання в школах українською мовою. Але ще в 2018 році на Донеччині 97% шкіл вже було переведено на викладання української мови. Що ми робили? Ми не змушували, це називалося лагідна українізація. Ми робили так звані опорні школи в кожному районі, в кожному місті. Ми вибрали школу, залишали одні стіни, робили євроремонт, повний феншуй, тобто мультимедійні дошки, класи, там, лінгофонні, комп'ютерні, класи фізики, хімії, біології. Але єдине прохання – викладання української мови. І отаке підштовхування оцього всього привело до того, що на Донеччині вже на 1 вересня 2018 року 97% дітей в школах викладання було українською мовою ще до цього закону. Це потрібна політика. Мало казати, що мова важлива. Дуже важливо, от ви, я переконаний, що в сім'ї кримсько-татарською обов'язково говорите, щоб ваші На жаль. діти На жаль. Ну, багато людей так, коли Так, ми просто... говорять. Це дуже важливо, зберегти ідентичність свою. І от сьогодні просто гасел «мова важлива» мав. Подивись, як твої діти розмовляють, як ти розмовляєш. І це важливо. Ні, у мене багато друзів, які були російськомовні, Так, і так. з Донбасу, до речі. Так, з Донбасу, дуже з Києва, багато. з Одеси. Знаєте, чого, знову таки, я не буду критикувати саме погане, коли критикують попередників. От коли прийшов на роботу на Донеччину, я попередників не критикував. До мене там був Кіхтенко, потім був перед цим Тарута. Жодного поганого слова в їхню адресу я не сказав. Чому? Бо я пам'ятаю притчу про 3 конверти. Перший конверт – критикуй попередників, другий конверт – обіцяй, і третій конверт – готуй 3 конверти. Тобто від того, що ти на когось багато поганого скажеш, ти кращим не стаєш. Показуй своєю роботою, що ти краще, ніж твої попередники. Це ключова філософія завжди моєї роботи на будь-якій посаді. І мені, коли запитують сьогодні про Донеччину, як зараз, достатньо важко, тому що я не люблю критикувати. Я краще як в бою себе покажу. Да? Тобто, але чи подобається? Багато чого не подобається. Багато чого стихло. Ну, наприклад, та ж лагідна українізація. Ми переводили, от приїжджаєш в місто на Донеччині, а все російською мовою. Їх запитують, це Україна чи Ростовська область? Ну чому у вас російською мовою? Скільки я не говорив, нічого не відбулося. Тоді я придумав таку штуку. Те місто, яке переведе всі вивіски на українську мову, отримає 30 мільйонів гривень з обласного бюджету на соціально-економічний розвиток. І швидко. Да. 4 міста дуже швидко перейшло. Перша Дружківка, потім Покровськ, потім Вугледар, потім Мирноград перейшли повністю. По планам був Маріуполь, по планам був Краматорськ, Слов'янськ, але я пішов і по великому рахунку більше не було цього проведено. Скажіть, будь ласка, шановний Павле, а ви зараз хто? Ви політик чи ви колишній чиновник? Ким ви себе відчуваєте? Ну, дивіться, я відчуваю себе президентом бойового братерства. Зараз це головне для вас. Це для мене головне. Знаєте, Тобто громадська діяльність? Так, громадська діяльність, звичайно, політика, тому що вона нероздільна. Да, я ще, крім того, є але лідером... ж ви не в партії. Я є лідером політичної партії «Республіканська Так, але платформа». вона ж не бере участь. А вона там спорадично. Наприклад, на Донеччині Миколаївка, це під Слов'янськом, наша команда йде на вибори. Ну, загалом ні, на загальнонаціональному рівні. Ні. Ми сьогодні не напрацьовуємо, бо знову таки, ми маємо запропонувати. От мені мало критикувати. Я от там критикую тих, хто до Києва йде безсмислено, без духу, без нічого. Значить, ми маємо запропонувати оцю концепцію, оцей контент. І ми напрацьовуємо цей контент. Чи, в принципі, підемо, ми не виключаємо, що підемо на вибори. Але на сьогодні, поки
немає загальнонаціонального з чим і загальнонаціонального з ким, іти на вибори, ну, дурний ще дурніший, чи тупий ще А тупіший. ви зараз відчуваєте себе ким? Опозицію, якось? Я себе відчуваю державником. От, власне, Україна понад усе – це не просто гасло, це тут. І от коли там дозвонювач відправляє мене на рибалку, да, тобто, мабуть, вказуючи на мою сиву голову, да, то я, друже, хочу сказати, що спокійно 40 кілометрів в день я проходжу. Та ви досить молода людина. Ви Мало 62-го року ж народ. Да, податки я плачу, дай Бог, кожному. І сьогодні працюю на Україну, на державу. І, власне, один із рушійних речей. Знаєте, якось так складається, що дуже в багатьох свідомості, що воїни російсько-української війни, особливо ті, хто вже не в війську, є тягарем. От вони якусь там землю собі хочуть, щось якісь пільги хочуть. Дуже в багатьох свідомості є така. А для мене це люди, які є авангардом, які не побоялися. Хтось служив у війську на контракті. Він не втік з війська. Він пішов на війну. Когось мобілізували. Він не відкупився. Він пішов на війну. Що тут розмовляти? Ну, Хтось добровільно пішов. І, власне, це ці люди, які не змирилися, що Росія напала на Україну і потрібно дати відсіч. Да. Так. І ці не змиряться. І от сьогодні завдання їх спрямувати в правильне русло. Спрямувати, щоб вони насправді були і відчували себе авангардом українського суспільства. Не уклоністи, які втікали від повісток, да? А от ті, хто взяв зброю в руки і пішов захищати країну, мають право і повинні навести лад в Україні, навести порядок в Україні і цю країну зробити успішною. Ви прямо такими красивими. Ні, це не красиво, знаєте, це отут болить. Ну, я верю вам, вы же тем более воевали сам. О чем тут говорить? Да, вы же не с митинга пришли, в общем, а с войны. Поэтому я вас априори уважаю. Ну, вот. Я бы хотел про Крым поговорить с вами. Что сейчас делает и должна делать власть в направлении освобождения, возвращения Крыма? Я вот в последнее время слышу много про будапештские форматы. Даже президент вынес на этот опрос. Многие говорят, что он незаконный, но действительно он не прописан нигде. Но вопрос, по идее, как бы правильный, да? Ну, типа бороться за Крым с помощью создания новой площадки, там, международной, на базе меморандума Будапештского. Понятно, что Россия откажется, но и без России надо об этом говорить. Вот что во внутренней и внешней политике, на ваш взгляд, человек опытного, да, и патриотичного, стоит делать нынешняя власть? Для того, щоб наступати, потрібно накопичити сили і засоби. Це військова наука так говорить. Це військовий рівень, я про політичний. Тобто, тепер про політичний. Враховуючи ці всі речі, нам потрібно насправді навести порядок тут, в Україні, яко контролюється українською владою. Потрібно, щоб запрацювали правоохоронні органи. Потрібно, щоб запрацювали суди. Потрібно, щоб почала не падати, а зростати економіка. Це не гасло. Це той мінімум, домашнє завдання, яке маємо зробити. Наступне питання. Це серйозна інформаційна політика України на Крим. В тому числі ми з вами перед цим розмовляли, що телеканал АТР має отримати достатнє фінансування для того, щоб мовити на територію Криму, для того, щоб чули, бачили, і ваш телеканал має демонструвати, що там, де Україна, там успіх, там перспектива, там демократія, там права людини, там людина – це всесвіт. А щодо міжнародного рівня? А тепер міжнародний рівень. Тобто це домашнє завдання перше, тобто порядок тут, зростання і перспективи, і бажання жити і творити в Україні, інформаційна політика, а тепер третя складова – це зовнішня політика. Будапештський меморандум, на жаль, мертвий і навряд чи його можна реанімувати. Ми пам'ятаємо, що в цей Будапештський меморандум там підписали Сполучені Штати, Великобританія, Росія, Україна, потім долучилися Франція і Китай. І Китай, так. Тобто 6 країн. На
Сьогодні, по великому рахунку, Росія точно не буде виконувати Будапештський меморандум. Китай теж не буде. сумнівно. Китай також осторонь, і в цій частині ось так. На сьогодні достатньо така важка позиція Франції. Так, да, дуже така подвійна. Я б Подвійна сказав. позиція. Фактично сьогодні із 6 є Україна, є Сполучені Штати і є Великобританія, які в принципі виступають єдиним Ну фронтом. так, ну хоча б в такому складі Але створити тоді, щось. але тоді це вже не Будапештський меморандум, базі, це скажімо. якась інша форма. І, власне, в цій частині, безумовно, потрібно, тобто нормандський формат взагалі не говорить в нас про Крим, у нас говорить тільки про схід України, і Криму там немає, і всі говорять, що Ну, це такий собі інвалідний формат. Да, так? це інвалідний формат. Мало того, незрозуміла позиція Німеччини із їхньою формулою Штайнмаєра, да, тобто фактично здача інтересів України, здача України, запущення цієї зарази, що там є сюди на всю Україну. Франція з невизначеною політикою, і фактично Україна і Росія. Да? Тобто зрозуміло, що на цьому форматі ми нічого не зробимо. Сполучені Штати. немає. Правда, там вибори скоро. Да. А я думаю, що в зовнішній політиці буде затишя перед виборами, да? Тобто в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні, коли там розмовляють, всі, в тому числі наші західні партнери, серйозно з оглядкою дивляться, а що ж буде в Сполучених Штатах. Ну, вже А ви думаєте, що? Чи ви не аналізували? Аналізував. Важко сказати. Хоча показують, що Байден там на 16-17% випереджає Трампа, але ми пам'ятаємо, що і Хіларі Клінтон суттєво випереджала, і виборщики, в принципі, яким чином проголосують виборщики, це достатньо важливо. Але дуже важливо для України в усьому бачити інтерес. Не потрібно вважати, що американці будуть битися за Україну більше, ніж самі українці. Американці переслідують в Україні свій інтерес. Це зрозуміло, але наші інтереси співпадають. Але там, де наші інтереси співпадають, ми маємо працювати єдиним фронтом. Так як, в принципі, побудова військово-морської бази в Очакові, да, тобто, і, дасть Бог, будуть Великобританія. До речі, Зеленський, да, в Британії ви почали згадувати, там же теж буде співробітництво. Котовську, неначе там планують під це Котовськом. супер, насправді. Це дуже важливо, і наскільки я знаю, сьогодні наші партнери допомагають, і дасть Бог, по півдню ми і по морю ми убезпечимо суттєво від загрози російського нападу. Є для цього підстави говорити, що ми убезпечимо, як мінімум, із моря навряд чи зможуть атакувати Україну, і над цим працюють. Але те, що Зеленський говорив про Нептун, ну, слухайте, не смішно? Насправді, на сьогоднішній день Нептун не лежить на складі. Давайте занурюватися. В бюджеті не передбачено. Ну, навіщо ти говориш те, чого як мінімум рік не буде? Треба сказати, що ми працюємо в цьому напрямку, але в мене таке враження, що пішов на Бессарабський ринок, купив протикорабельні ракети «Нептун» і поставив Ну, ви ж на базу. сказали, що вибори, що зараз це будь-яка промова зараз – це агітація. З Звичайно, вуст але коли політика. країна воює, дуже важливо, щоб лідер нації задавав драйв, задавав темпоритм, спрямовував людей до чого. Не проголосуйте за моїх шнурків, да, тобто, які там набилися до мене в партію, да, а от ми працюємо, рухаємося до демократії, до цінностних речей. Знаєте, от часом говорять в Європу, і всі вже замучили, що ми рухаємося в Європу. Європа це базувалася і сформувалася от такою самодостатньою, економічно заможною, завдяки тим, що їхня політика базувалася на цінностях. Росія, в принципі, на імперських засадах будувалася, а Європа будувалася, ця об'єднана, заможна, на цінностях. І от коли ми говоримо про Європу, це не значить, що з голими спущеними штанами бігти в Європу. Це значить, що ми маємо перейняти оці загальнолюдські цінності, запровадити в Україні. Треба з нормальними штанами. Абсолютно. Бажано попрасованими. Знаєте, я просто, напевно, там глядачам буде цікаво. Мій товариш
Петр Залмаєв зараз на Вашингтонщині чи там на Нью-Йоркщині, і він мені написав, я запитав його прогноз про Байдена і Трампа, про вибори. Вони ось 3 листопада. Листопада, да. Це просто вже... Ну, Уже навіть відсотків 10 проголосувало? Тобто вони так, давайте, по-перше, в Україні вибори місцеві пройдуть, ну, щоб вони ніяк не заважали там нашим виборцям, а ми потім трохи там, коли найважливіші події у світі закінчиться, ми тоді проголосуємо за президента там якихось Сполучених Штатів. І ось зараз, ну я жартую, звісно, Байден, на його погляд, і за даними соцопитувань, десь на 8-10% перемагає. Але ж ми знаємо, що там система по штатах, і по виборщикам. Так, да. Ну, там кількість виборщиків не завжди співпадає з кількістю населення штатів. Клінтон, по-моєму, 1,5 мільйона більше набрала. Там до того Ал Гор переміг нібито, але за законом Союзу, це закон Союзу. Ні. Тут таке, ось 8-10%, але по цій системі не зрозуміло. Я уточнив, що який розклад по штатах? Так? Петр пише, що Байден веде в Мічигані, Пенсильванії і Флориді, і це, на його погляд, головне. Ну, тобто, це не маленькі штати, скажімо так, да? І якщо у Флорида одна таких, пам'ятаєте, коли Буш з Гором теж боролися? До речі, в Флориді тоді... Але це Флорида завжди демократична, в основному за демократів там остаточний підрахунок там був, я просто не помню. І ось він думає, що Байден краще, просто я чому питаю? Бо ви були ще активно в політиці, коли Байден там був тут, як куратором сказати, там він, Обама не приїжджав, але Байден був. Як ви знаєте особисто, чи що краще, хто краще, так, по-простому запитати, Байден чи Трамп? Я думаю, що для нас важливо, щоб у нас президент і влада розуміли, чого вони хочуть від України. Яку мрію, про яку Україну хочуть. І тоді вже розмовляти чи з Байденом, чи з Трампом. А якщо сьогодні буде визначати чи Байден, чи Трамп, що працювати, я думаю, що коли Байден прийде до влади, в нас знову відродяться грантожери. Ось це окрема тема. Ну, просто Байден чи Трамп? Хто подобається вам більше? Ну, мені подобаються консерватори американські. Мені подобається Помпео. Колись мені дуже подобався Маккейн, який приїздив на Донеччину. Маккейн це взагалі. Приїздив на Донеччину. Я особисто знайомий із Маккейном. Він приїздив, і ми були під Широкіно разом з ним. Це така втрата, насправді, для України, для Сполучених, для світу взагалі. І на сьогоднішній день мені ключове питання не хто буде президентом, а хто буде... Чим хороша Америка? Це своїми інституціями, незалежними інституціями, незалежним судом. Ну, на відміну від нас. Абсолютно. Незалежною прокуратурою, незалежними іншими органами. І от сьогодні Трамп, сидить собі в Твіттері. Багато чого пише. Але є справжні республіканці, консервативні по своєму духу, які і визначають політику Америки. Я теж їх підтримую. І я підтримую таких, знаєте, демократичні партії теж є ліваки такі, яких я не сприймаю. Але є ж здорова частина. Демократичні партії у Байдена є віце-президент, жінка, дуже цікава, вона по духу скоріше республіканка, чим демократ. Тобто вона правіша за нього, да? Вона правіша, набагато правіша до нього. Через це, якщо взяти не по фігурам, там, портретам, тобто і фейсам цих компаній, то і там є здорові сили, які будуть співпрацювати з Україною і розуміють геополітичне і стратегічне значення України для світу. У нас є дзвінок. Добрий вечір, ви в етері. Кажіть, хто ви, звідки, і ставте своє запитання моєму гостю. Добрий вечір, я з ЄС. Ви заговорили
про вибори в Сполучених Штатах, і в мене таке питання. Я так слідкую за тими перегонками виборців, і, і по стороні Трампа, і по стороні Байдена, і так я думаю, і вони дуже так відверто до себе звертаються. І взагалі я чула трохи дебати, і вони один до одного дуже відверто казали, що коли ви заткнетеся і так далі, Ну, так. замовкнете і так далі. А, І я чула, що Байден, в якомусь, що він буцімто якісь большевістські ідеї він продвигає. а в чому ваше запитання? Вибачте, запитання є у вас? Так, що може Україна якби отримати від того, що Байден виграє вибори в Сполучених Штатах Америки? Дякую вам. Слухайте, це ж людина-іноземка. Да, я так зрозумів. Да. Супер круто. Да, Дякую. Українською мовою дякую розмовляє за там запитання, дякую краще за запитання, деяких да. людей тут. А це з ЄС вона сказала, Да, да? Тобто це не з партії, а із Європейського Союзу. Хочу сказати, що Україна, в принципі, особливо не отримає, тобто особливо допомога Україні не зміниться ні тоді, коли стане Трамп, ні тоді, коли буде Байден. Ще раз наголошую, що сьогодні не все визначає президент. Президент – це скоріше промоутер, це верхівка айсбергу. А те оточення, яке є у Трампа, це консервативне, насправді ціннісне, республіканське, воно однозначно буде підтримувати, як би там, з яким пієтітом Трамп не говорив би про Путіна, і як би йому Путін як модель управління не подобався. Але ж це просто жах. Ну, погодьтеся, що Трамп, президент Сполучених Штатів, каже, що там його кумір Так. Путін. Це просто якісь сюрси в Голлівуді таких сценаріїв не писали. Але йому, тобто як людині такий з бізнесовий, йому подобається альфа-самець такий зовнішній, і він хоче бути альфа-самцем таким похожим, і він хоче так, я сказав, А який же його це, роблять. слухайте, тут є таке протиріччя. Який же він альфа-самець, якщо він свої війська прибрав з Сирії? Тобто залишив Путіну цю територію фактично. Тобто він, типу, приклад хоче там брати з нього, а насправді веде себе так, як слуга Путіна. Тобто Путін хоче Сирію на Сирію, а ми тут, я піду тут до Сполучених Штатів. Турція там не пропускає Путіна і трохи дає прикурити і Путіну у Сирії, да? Тобто і на сьогодні більш-менш, звісно, але така все-таки не двостороння гра є. Але знову-таки, на жаль, на мій погляд, хиба в політиці Трампа, що Трамп все-таки більше сконцентрований на внутрішній ринок, так, він чим так і каже. на те, що Америка була останніх, як мінімум, після Другої світової війни. Тобто Америка без місії свободи, Да, скажімо без так. місії Тобто свободи. сама там на собі сконцентрована. Сама на собі, але в принципі, на моє переконання, Америка від цього програє. Мені теж так здається, бо приклади були історичні. Так, уже на сьогоднішній день в науково-дослідних інститутах Сполучених Штатів Америки там зовсім інша методика підрахунку, і говорять, що ВВП Китаю вже більше, ніж ВВП Сполучених Штатів Америки. І останнє запитання є, бо там менш ніж хвилина залишилося. А чи не здається вам так по-чесному, що Зеленський, людина, звісно, не політична зовсім, все ж таки став більш патріотичним за цей термін? Ось зараз патріотичніше за того Зеленського, кого ми бачили, наприклад, там в інтерв'ю передвиборчих чи там в перші місяці його правління.
Знаєте, Якщо можна коротко. слова є багато правильних слів. І сьогодні ми там з багатьма нашими колегами і по республіканській платформі, і по бойовому братерству розмовляли. Слова неначе є патріотичні. Саме головне, саме страшне, як для мене, що ці слова не відповідають сутності, вони не наповнені. На жаль, я думаю, що достатньо серйозно політтехнологи працюють, і оскільки якраз ніша національна, демократична, патріотична достатньо велика, і вона не зовсім зайнята політиком українським, тобто не представлена серйозно, то йому політтехнологи і ті, хто спічрайтери, в принципі, пишуть ці слова. Те, що я бачу, те, що сьогодні ці правильні, неначе слова, не наповнені змістом, для мене ключове питання. Поки що Зеленський для мене залишається артистом, який читає тексти, підготовлені сценаристами. І оця вся проблематика є. Поки що він грає в цей сценарій. Чи є воно його внутрішнє, на моє переконання, на жаль, ні. Це була думка Павла Жебрівського, мого сьогоднішнього гостя. Дивіться АТR, це завжди цікаво. Зустрінемося завтра. Дякую. Нехай Дякую. щастить.